говорите, а в громадськість у нас дуже зайнята. Я хотів би, якщо ви так переживаєте за область, так переживаєте за всі питання в порядку денному, то, будь ласка, беріть активну участь у роботі сесії. Ви маєте, я колись як громадський активіст, коли приходив по перепусті тимчасові на сесію міської ради чи обласної, я сидів від першого питання до останнього, бо мене по-справжньому цікавило не просто на камеру, скажу, щось сказати, щоб мене зняли, відзняли, і я пішов. А мене по-справжньому цікавило і мені боліло за ті питання, які розглядалися на сесії обласної ради чи міської ради. І вас до того закликаю. Шановні, не вкрайте всі питання, тому що, можливо, колись ви підете на вибори і займете місця у цій сесійній залі. Тоді вам буде простіше працювати, ніж в залі. Тому, будь ласка, Володимир Васильович. Головузів вже кабінет. Олена, по-перше, прошу не ображати лідера нашої обласної організації, політичної партії «Об'єднання самопоміч». Говорю про виховання, етику, але мені здається, знаєте, коли ти хочеш когось звинуватити, то насправді це все стосується тебе. По-друге, я в той день прийшла просто, як громадянка України, як житомирянка, проголосувати. І, звичайно, коли я побачила організовані баталії студентів, це нормальна тема. Якщо ви, пане Володимир, не знаєте, раджу користуватися. Включили Фейсбук, прямий ефір. Це не монтаж, де можна змонтувати і показати, що хочеш. Зманіпулювати, спекулювати. Все було дуже відкрито і прозоро. Тому я не розумію, чого ви дратуєтесь і казитесь. Припиніть, будь ласка, казитися. Дякую. Шановні депутати, давайте ми будемо завершувати. Ми приступили до розгляду порядку денного. Анжеліка Вікторівна внесла пропозицію, щоб ми проголосували щодо відповідно до регламенту щодо надання можливості виступити представникам громадських організацій. Я зараз поставлю на голосування обов'язково, але Анжеліка Вікторівна, ви до мене апелювали і наголошували на тому недотриманні регламенту і таке інше. Я розумію, почалася передвиборна боротьба. Кожній політичній партії необхідно використовувати обласну сесію як площадку для певних заяв. Я це все розумію. Але якщо говорити про зміни до регламенту та яке інше, я тут хотів би, щоб маю вам сказати, що коли на початку ми роботи сесії нашої, уже у 2015 році, як ми робили зміни до регламенту, які ви пропонували, щодо голосування в таких ситуаціях. Коли можна було голосувати навіть таке. У нас є такі зміни, це була ваша ініціатива. Тому давайте тут. Я завжди чітко стараюся дотримувати регламент. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію Анжеліки Вікторовни про те, щоб дати можливість представникам громадських організацій виступити на початку сесії нашої сесії. Прошу підготувати систему до голосування. Голосуємо. За 14. Рішення не прийнято. По фракції, будь ласка. Дякую. Вимагаю переголосувати. Шановні депутати, переходимо до розгляду другого питання порядку. Значить, шановні депутати, про внесення тарифи сьогодні конкретно. Люди прийшли сюди для того, щоб сказати, що у нас тарифи великі. Ви не хочете, а ми хочемо, щоб ви сьогодні проголосували за те, що тарифи у нас піднялись. І вам потрібно, як депутатам, допомогти людям, а саме проголосувати сьогодні до Кабміну, щоб Кабмін прийняв рішення про те, щоб зняти тарифи громадянам Житомирщини. Саме для цього вас народ і вибирав. А сьогодні Ширма і Гундіч зробили дуже цікаву річ. Порушуючи 46 статтю і 16 частину, заборонили людям заходити до зали. Ми маємо люди свободний доступ до комісії і до сесії. Тобто ви зараз знову переголосуєте, будь ласка, треба обсудити тарифи, як правильно зробити, щоб понизили тарифи на Житомирщині. Це від вас залежить. Ви дуже цікаві люди. Одною рукою ви якби за народ, а другою ви голосуєте проти того, щоб обсудити тарифи. Ви зрозуміли чи ні? Наступне питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від 25-го. Зміна терміну виплати стипендії обласної ради. І громадську раду терміново треба.
тому що Ігор Петрович, ви на біз, біржі на біржу перед виборами до виборів, а ми працюємо. Ви сьогодні кажете, що ви працюєте. Ні, ви не працюєте, ви розкрадаєте землю Житомирщини. Поліція, це наші діти. Ви сюди поліцію взяли, нагнали для того, вместо того, щоб ловити злочинців, поліція прийшла. Саме люди прийшли, діти мої, котрих я одіваю, буває для того, щоб мене затримувати. Це нормально, Ігор Петрович? Ігор Петрович, ви не були на Майдані, ви не знаєте, що таке іршах цей. Ви не бачили, як люди вмирають на фронті. Ви нічого ніде не були. Ви були на біржі. Ви на біржі, ви ставили зубка свого шефа. Наступне питання. Тарифи включили. Фірма, ви теж повинні скласти повноваження. Стаття 46, 16 часть, ви порушник Конституції, порушник самоврядування. Все. Отак, це моє. Наступне питання. Це моє. Це порушення громадського порядку. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від 25.05. Наступне питання, ми домовилися і проголосували, перенесли 29-те питання про внесення змін у рішення обласної ради від 22.12 про програму забезпечення виконання житло.